350 окупантів за останню добу. А загалом із 24 лютого наші збройні сили ліквідували 26 тисяч російських армійців. Спалили 1170 танків, 2808 броньованих машин, 519 артилерійських систем. Знищили 185 реактивних систем залпового вогню, 87 засобів протиповітряної оборони, 380 безпілотників, 199 літаків, 158 гелікоптерів. Також українська армія утилізувала 1980 одиниць автомобільної техніки та потопила 12 кораблів.